Вітаю. Та політолог Кирило Молчанов. Вітаю вас. Добрий вечір. Найближчим часом поговоримо про таке. Як українці українців із Китаю зустрічали? В ООН засудили сутички у Нових Санжарах. Організований підвіз та розлив алкоголю. Поліція відкрила 5 кримінальних проваджень по Санжарах. Надія вмирає останньою. Путін про мир та кращі відносини між Росією та Україною. 10 постраждалих, 9 правоохоронців, 1 мітингувальник. Такі наслідки вчорашньої зустрічі українцями українців із Уханю. Загалом поліція затримала 24 особи. Їх допитали і всіх, крім одного, відпустили. Відкрито 5 кримінальних справ. Перевіряється і інформація про організоване підвезення та розлив алкогольних напоїв. Наслідок вчорашніх сутичок, під час яких протестувальники жбурляли каміння і пляшки у нацгвардійців та автобуси з евакуйованими українцями, 5 правоохоронців нині прибувають у лікарні. Давайте згадаємо, як це було. Це уханці. Кидаються якими камнями в автобуси. Ребята, охраняйте, не охраняйте, завтра він згорить. Нині президент Володимир Зеленський привітав евакуйованих українців із приїздом додому і прокоментував те, як їх вчора зустрічали. Ми постійно кажемо, що Україна – це Європа. Так от, вчора, відверто вам скажу, в деяких епізодах здавалося, що ми – Європа епохи середньовіччя. На жаль. Давайте не забувати всі, що ми всі з вами люди, а не, ну, не хочу зараз підбирати неправильне слово. До подій у Нових Санжарах причетні політики. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков у ток-шоу «Право на владу». Відповідаючи на питання ведучого, чи не стирчать там раптом чиїсь вуха, Аваков відповів. Кое-какі уші, о которых вы деликатно намекнули, мы тоже увидели. И я думаю, что мы не оставим это без внимания. Эти уши и политического, и бизнесового свойства. Протести українців прем'єр-міністр України Олексій Гончарук назвав інформаційною війною. Ті події, які вчора відбувалися, я не можу на цьому окремо не зупинитися. На мою думку, вони є наслідком в тому числі і інформаційної війни, яка продовжується щодо нашої країни і зсередини, і ззовні. Я передбачаю, що провокації продовжаться. У нас уже сьогодні є інформація про те, що нібито громадянка Китаю, яка 5 днів назад прибула в Україну літаком, побула 4 дні в Києві, виїхала поїздом в Москву, на кордоні з Російською Федерацією нібито була зупинена, і там нібито виявлені якісь віруси, вони щось досліджують і так далі. Я думаю, що інформаційне поле будуть продовжувати розкачувати для того, щоб створити паніку, для того, щоб зневірити населення, посіяти серед нас недовіру і розбрат. Насильство у Нових Санжарах засудили і в Організації Об'єднаних Націй. Напад на евакуйованих українських громадян минулої ночі в Полтаві не повинен мати місця в сьогоденній Україні. Ці чоловіки та жінки вже пройшли через травматичний період затяжної ізоляції і заслуговують на повагу до гідності та безпечне повернення до України. ООН засуджує насильство та закликає уряд вжити всіх необхідних заходів для гарантування безпеки для всіх, кого торкнулася ця ситуація. Зараз час фактів, а не страху. Час раціональності, а не чуток. Це час солідарності, а не стигми. За словами заступника міністра охорони здоров'я Дмитра Коваля, евакуйованим українцям нададуть психологічну допомогу. Зараз йдуть переговори з Червоним Хрестом. Також Коваль розповів про умови обсервації в Нових Санжарах. Люди знаходяться дійсно не в п'ятизірковому готелі. Громадяни розміщені в номерах по двоє. Вони забезпечені гарячим харчуванням. Є уточнення, гаряче харчування готується не в цьому санаторії, воно готується за принципом кейтерингу.
І їжу приймають люди з одноразового посуду, який після цього збирається і відповідним чином після знезараження утилізується. Каналізаційна система є окремою, як і водопостачання. Обробка стічних вод відбувається так само, як і в інфекційних лікарнях під час підсиленого режиму. Сьогодні евакуйованих українців підтримали переселенці з Донецька. Вони залишили біля воріт санаторію у Нових Санжарах ящики з апельсинами, гранатами, газовими напоями, а також каву і пачки шоколадних батончиків. Свій вчинок пояснили коротко. Нас вже звинувачили, що війна через нас. Цих людей звинувачують, що вірус через них. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав журналіст Володимир Рунець. Що думають кияни про вчорашні події, дізнавався Едгард Чайковський. Нечеловеческое отношение к пострадавшим людям. Это даже, я сказал бы, преступление. Потому что люди там это самое, столько мук прошли, пережили. И вернулись, а их это самое, как за врагов народа. Это самое, я не знаю. В общем, прощения нет таким это самое, встречающим. Очень странно, что есть такие люди в Украине, которые так себя повели. Я думаю, другие города или другие области, или это может быть конкретная ситуация, но что вся Украина бы приняла этих людей. Украинцы проявили себе як людожери, як дикуни страшні, щоб кидати в вікна автобусу, як їдуть люди. Хто б там не їхав, українці, ну це поза моїм розумінням. Людям розповідали, що це дуже страшна хвороба, що всім можна померти моментально. Потім ще президент розповів, що він накаже тих, хто людей не прийме, тим, що відвезе їх до якихось інших володінь. І люди ясно повірили, що це наказання просто відвозити цих людей кудись. От і все. Так що винний уряд в тому, що він не підготовлений ні до чого. Нашим глядачам нагадую, можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Тож, пане Кирило, тобто ми зараз почули від Гончарука, що все ж таки можлива оця рука Путіна, рука Кремля і все погане, що відбувається в Україні. Нас же за традицією кажуть, що це все рука Кремля. Як ви вважаєте, є там рука Кремля чи її там немає? Ну, це таке, знаєте, риторичне питання. Тому що зрозуміло, що, скажімо так, за всі останні роки це вже на мем перетворилося. Не проходить якийсь там резонансний злочин, як через 20 хвилин там або Антон Геращенко, або Зоряна Шкіряк вже каже, що злочин розкритий, це все веде до замовників з-за Прєбріка. Да? Але по факту Гончарук вже цього не сказав, тому що, напевно, з його вуст це було б вже повним абсурдом. Він вирішив просто так якось поміж крапельок, як Кравчук вшив, так? Тому що, ну, тут правильно казав глядач, що там лева провина в тому, що сам Гончарук, котрий очолює цей штаб, два тижні не міг організувати евакуацію. Вперше він заявив, що будуть забирати українців десь 4 лютого, я відстежив. Пройшло два тижні, і це перетворилося в якийсь, чесно кажучи, абсолютно провальний сценарій абсурду. Тому я думаю, реально, скажімо так, до нього багато питань, і до профільної міністра багато питань, так, по охороні здоров'я, що який в нас стан медицини. Ну, а окрема тема – це дійсно поведінка наших співвітчизників, котрі взагалі впали в якийсь стан масового психозу, так, і поводять себе точно в найкращих сценаріях мракобесія такого, абсолютно середньовічного. І, на жаль, ну, з цим повинні також працювати, але, напевно, і інші лікарі вже, знаєте, або і інші служби, ось і все. А чому, наприклад, не повезли там до Харкова чи до якихось інших міст? Чому саме на Західній Україні це викликало таке збурення, прям протести? Ну, я би, ми, до речі, ми ж не бачимо таких все ж таки дуже великих протестів десь от у Києві там чи у Харкові. Тут потрібно
напевно, розділити. Ну, по-перше, я там не бачив якихось багатьох, в принципі, не бачив політичних прапорів на цих акціях, так? Тобто казати, що це інспіровано якимись силами, я думаю, це буде знатяжко. Але дійсно були заяви того ж, наприклад, Синютки з Європейської солідарності, що це все кара Господня, точніше, вибачте, Зеленського на Західну Україну, що вони за нього не голосували. Так, я не виключаю, що вони могли підбурювати ось ці стихійні бунти на Західній Україні, тому що вже з'ясувалося, що ось акції і молебні були якраз підбурювані священниками Православної Церкви України, ось новоствореної при Порошенко. Так, що ось навіть в Санжарах Дмитро Педина, настоятель храму ПЦУ, виводив людей на ось ці акції, якраз де палали і покришки, і кидали бруківку. Тобто можна це пов'язувати якраз з тим, що частково точно процес зриву евакуації був інспірований людьми, пов'язаними з попередньою владою, так незалежно від їх прізвищ, але і навіть якщо інструмент ось новоствореної ось цієї церкви був механізмом, то це точно каже, що вуха точно ростуть, але не із-за Кремля, каже Гончарук, а напевно зсередини України. Так, я думаю, що було б непогано, щоб правоохоронці розібралися, тому що ну можна безкінечно дивитися, як палає вогонь, тече вода, і Петро Олексійович ігнорує допити в ДБР. Так, і я думаю, після цих останніх подій можливо щось зробить нові словики, які повинні бути на 100% Зеленського. Дякую, пане Всеволод. А я так, як ви можете охарактеризувати, в принципі, цю ситуацію? Я вважаю, що дику, наприклад, ситуацію щодо зустрічі українців, чи як їх там називали на відео, уханці? Там були не тільки українці. Ну, ця проблема, вона витікає, в принципі, з проблеми українського суспільства. Десь останні років 15, це як мінімум, державною ідеологією, на якій будується суспільство, це ідеологія ненависті один до одного. Тобто лозунги «Україна понад усе», «Нація понад усе» – це лозунги середньовіччя. Тобто ми бачимо середньовіччя, яке укорінилося в суспільстві. Крім того, зіграла роль і те, що кілька поколінь виросло фактично неграмотних, їх нічому нормальному в школі не вчили, вони не розуміють, що це таке. Плюс після цього, я думаю, повинен бути звільнена людина, яка відповідає в уряді за інформаційну політику. Тому що у нас телеканали 2 місяці, 24 години на добу розказували, що це смертельний вірус. Хоча це неправда. Він не більш смертельний, ніж звичайний грип. Єдина небезпека – це те, що він повністю не вивчений, і, в принципі, люди ще не знають, як він це поведе в майбутньому. Але це, ну, нічим він не, ну, це звичайний грип, від якого помирають десь приблизно стільки ж, як від звичайного грипу. Причому ніхто... грипи помирають до 1000 людей кожної доби в світі. Причому, що саме цікаве, в Україні закриваються диспансери, а туберкульоз – це дуже смертельна хвороба, і випускають хворих людей в суспільство. Закриваються психлікарні, це все нормально. А люди, які, можливо, навіть і не хворі, а здорові, вони піддаються такій обструкції. Це заслуга, знову ж таки, перш за все, державної інформаційної політики. І той, хто міністр, уже скільки, 4 місяці, він має негайно піти в відставку, бо він присікає все, що завгодно. Там, згадування там, Радянського Союзу, це не можна. Але розпалювати ненависть і розпалювати страх перед, в принципі, пльовою проблемою, тобто це нічого страшного в цьому вірусі нема, то це якраз нормально. Тобто питання в тому, що задача виходить державної інформаційної політики – тримати людей в страхі і невігластві. Тобто оце, і це ми пожинаємо ці плоди. Тому що якщо людям казали 2 місяці, що це смертельно, і привезли їм це, нате вам під хату, то, звичайно, реакція людей, особливо якщо їх ще до цього підбурювали, вона абсолютно логічна. З іншого боку, дійсно, політичні сили якось незграбно скористувалися цією ситуацією. Ну, не ходіть в церкву, де батюшка молиться за те, щоб не надати допомоги людям. Це не батюшка, це слуга сатани. Тому не ходіть до цієї церкви більше ніколи і обходьте її 10-ю дорогою. Це протирічить заповідям. З іншого боку, якщо вже отак от привезли, для мене взагалі дивно, чому люди погодились приїхати.
Вони приїхали з країни, де передова в світі медицина, в країну, де медицини немає взагалі. Тобто для мене це дуже дивно. Це яка евакуація? Уже навіть є жарт в інтернеті, що Китай запустив програму по евакуації українців з України назад до Ухані, тому що їм тут загрожує небезпека. От. Ну, це такий жарт, але він тільки частина жарту. Але все ж таки в кожному жарті є з іншого доля боку, правди. Ці соросята, вони навіть не вміють створити нормальні привід для піару самих себе. От дивіться, я трошки розумію в антиепідеміологічних, скажімо так, заходах, бо служив у відповідних військах, да? Не можна робити карантин в межах населеного пункту. Це не можна. Ну, у всякому разі інструкції так говорять. Прекрасний об'єкт, де можна поселитися, ГУТа, резиденція президента. Уявіть собі, який би піар можна було б на цьому зробити, який класний президент. Вони що зробили? Вони, ну, літак дуже довго не знав, де приземлиться. Ну, коротше, організація просто ніже плінтуса, що просто характеризує їхні просто розумові здібності. Дякую. У нас є телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір, студія. Доброго вечора. Пенсіонер Юрій з Краснодона. Вітаю. Ви знаєте, ми ніколи не ділили Західна Україна і Восточна Україна, тому що я от шахтер, і у мене сусіди одні з Івано-Франковська, одні з Запорожжя, тут шахтери. От, ми прекрасно всегда отмечали праздники, все это. Но вот вчерашний день сказал, кто патриоты Украины. А ни один с Западной Украины не был на телеканалах. Сегодня повылазили синютки. А где у меня вопрос такой? Когда до Полтавы еще, когда Тернополь начал бузить, когда львовский садовой мэр сказал, что Львов никогда не примет этот самолет. Где были Тягнеблоки, Ильенки, вот эти все патриоты Украины, что они не вышли к людям и не сказали, так нельзя, это наши граждане. Вот. Вчерашний день показал, кто патриоты. Теперь задание украинцев понять это и прекратить обстреливать наших старушек и детей. Вот такое дело, это первоочередная задача. Дякую, пане Кирило, як вам? Давайте трошки. Давайте, пане Всеволод, прокоментуйте. Дивіться, дійсно, глядач абсолютно правий, що в Україні, на жаль, дуже розмита ідентифікація свій-чужий. Тобто у нас громадяни України вбивають громадян України і при цьому кажуть, що вони герої. Тому, якщо можна вбивати десь в іншому місці, в іншому місці, скажімо, там на Донбасі, да, то чому не можна кидати каміння в тих, кого вважають небезпечними, ну, з інших причин? Тобто там вважають небезпечними з ідеологічних причин, тут з медицинських. Тобто питання оцього от, якби, питання толерантності, питання поваги до іншої людини в Україні відсутнє повністю. Воно знищене, двома майданами воно знищене. І тому дивуватися нема чому. Якщо можна там стріляти, чому не можна там кидати каміння? Дякую, пане Кирило. Ви погоджуєтеся з такою тезою, що дійсно і перший майдан, і другий, він настільки поділив і знецінив життя українців, що зараз ми просто не розуміємо, вірніше, у розрізі суспільства не розуміють люди, яка ціна цього життя. Це, скоріше, наслідок вже, так, що ось зараз просто така, знаєте, остаточна деградація наступає навіть банальних людських стосунків. Тому з самого початку це, за великим рахунком, будувалося на чому? На тому, щоб абсолютно, скажімо так, зробити з людей, не думаючи, якусь біомасу. Да? Тобто почувати, маніпулювати шляхом різних там технік, їх там багато різних є методик, але що ось мене вразило, наприклад, в одному вчора також відео з цих Санжар, що ось там приїхав міністр Аваков, він щось розповідає там, а йому кажуть, так де Зеленський? Ми всі голосували за Зеленського. І там починає казати, що ось Зеленський такий поганий, ми за нього голосували, а він нам тут привіз людей з Китаю, що начебто це як кара Господня. Так? Угу. Тобто про що це каже? Що це абсолютно, ну, тут вже казав
казали, що досить низький рівень, в принципі, якоїсь ерудованості, якоїсь обізнаності, тобто, або якогось, в принципі, критичного мислення у людей. Тобто, вони, в принципі, не розібравши ситуацію з цим коронавірусом, просто піддалися під масові маніпуляції, котре, напевно, було якесь ядро провокаторів, котре це все роздувало. На жаль, в цьому біда. І навіть ось ці заяви, що ми голосували за Зеленського, а він нам таке підсунув, це каже про те, що вони голосували, знову ж таки, або несвідомо, або якось, я не знаю, маніпулятивно, або, в принципі, пальцем в небо. Тобто, тут біда в тому, що держава не займається просвітництвом, так, якимось там, якимось навчанням громадян, так, щоб вони становилися дорослішими, щоб вони щось там якось орієнтувалися хоча б у банальних... банальному самому виборчому праві, а не голосували лише там за якісь яскраві маркери. Так? Тобто треба вибудовувати якусь, ну, якщо держава цим не займається. Ну, я знаю, що зараз, наприклад, запустила онлайн просвітницьку таку платформу та ж партія Шарія, щоб навчати відповідно українців, щоб вони якось думали, як голосувати не за гречку, а там усвідомлено, щоб потім не було таких випадків, що ми на галочку поставили за зелений прапор, а потім цей зелений прапор відповідно щось таке робить з країни, що невідомо навіщо він взявся, і чи не краще було, щоб залишалося все як є. Тому якраз проблема ще в тому, що це лише дзеркало нас з вами, тобто те, кого обрали. Українці це відповідає відповідно рівню суспільства. І поки суспільство не буде ставати більш дорослішим, більш свідомим, більш інтелектуально розвинутим, що не зможе саме розрізнити, де реальна є загроза, а де цієї загрози близька до нулю, як в ситуації з коронавірусом. Так? Тому що ну, привезли людей, котрі сиділи в карантині, ну, напевно, скільки там, більше місяця в Китаї, так? І ще їх двічі перевірили лікарі. І ну, я, чесно кажучи, сказати, що там, якісь освічені люди в шоці, не сказати нічого. Тобто це просто демонстрація того, наскільки ось на рівні української глибинки, ну, я не знаю, це, напевно, як рівень церковно-приходської школи був то вищий, так, де люди могли якимось чином апелювати такими категоріями, як там логіка, там, чи там аналіз, синтез і так далі. А тут просто ну, абсолютно нижче плінтуса рівень підготовки кожного українця, і відповідно ось це виливається в те, що ми маємо таку позорну картинку на весь світ, на жаль, на сьогодні. Дякую, у нас є телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Я з Тернопіль дзвоню. Я спостерігаю на ваших каналах за цією передачею. Ви кажете, що люди так, ну, там, на строї, там, чи озвірєві, чи як. Вчора у вас молодий чоловік, він просто заявив елементарно. От, він був в АТО, допустим, чи хто там, де був, мені на них наплювати. Тут сьогодні знову чую такі слова. Тут дивіглося, люди неграмотні, то все. Люди всі грамотні і всі освічені. Просто скільки людей за границю знаходиться на роботі, ніхто не переживає за них, як вони туди їдуть, як люди приїжджають. А тут, ну, невелика кількість людей, а роздули на цілий світ. Такі дуже добрі так спасають всіх. І от одна паня лишилася там, вона не могла на що приїхати. Там не бідні попали. Як вже сьогодні виклали через інтернет, куди їх поселили, що от душ не такий, а двері побиті. Ну то не можете таких людей спасати. Я все розумію, як тут люди на кусок хліба гроші не мають. Дякую. Я так розумію, пане Саволо. Тобто тут більше до того, що якась несправедливість є, що їх поселили, чи як ви можете прокоментувати це? Ну, якщо чесно, то не дуже добре було чути, я не все почув, що глядач питав. От. Але дійсно можу сказати, що відкритість українців до всяких переїздів, це є в тому числі епідеміологічна проблема. Тобто він казав, що всі їздять і нікого не цікавить, як вони їздять, куди вони їздять і так далі. Uh-huh. Тобто, ну, при дуже слабкій державі це наслідок, коли абсолютно потоки людей не контролюються, не перевіряються і так далі. Тобто, знову ж таки, ці ж люди, мабуть, були не туристами в Китаї, а, мабуть, там працювали, да? І цікаво, а чому вони приїхали отак, а не скористались звичайним квитком, да? Можна ж просто так приїхати, взявши квиток на літак. Тобто, питання є, але, знову ж таки, всі ці питання, вони витікають з того, що держава
не виконує свої функції в Україні, від слова зовсім. Більш того, ті люди, які зараз прийшли до влади, вони взагалі не знають, що потрібно робити, вони не знають, що таке держава, вони не знають, що таке право, вони не знають, що таке економіка. Тобто, ну, слава Богу, чи як воно, не дай Бог, але у нас міністр цього охорони здоров'я, він навіть не медик, вона навіть укол не вміє зробити. Тобто, звідкіля вона знає проблеми медицини? Ні звідкіля. Дякую. От, тому це все наслідок оцієї, що у нас фактично зовнішні наші, якби вже зараз, не знаю, патрони чи хазяєва, вони просто поставили слухняних людей, які навіть не розуміють, що вони роблять. Вони просто виконують вказівки. Дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок у студії. Вітаємо вас, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Олексій, Дніпро. Я хотів би сказати, раніше достатньо було виступлення по телевіденню головного врача, санітарного, щоб от це все по Україні утихло. Який придурок ліквідував санітарну службу, санстанцію, СЕС. А тепер ми хлібаємо, коронавірус. Може, там нічого страшного, але люди переживають за своє село, за своїх дітей. Скажіть, отравлення в школах, отравлення в дитсадках, отравлення в столових інститутах, отравлення шаурмой. Хто за це буде відповідати? Хто ліквідував цю санстанцію? Владимир Олександрович, якщо чуєте, встановіть її, пожалуйста. Дякую. Дякую. Пане Кирило, Владимир Олександрович сказал, что он собирается собрать вроде там к 1 марта совет врачей, чтобы обсудить медицинскую реформу, чтобы понять, что это такое вообще. То есть он об этом просто еще не знает. Ту, уже приняли, и ну, да, и который будет второй этап с 1 апреля. То есть если Владимир Александрович вникнет в этот процесс на ходу, возможно, он что-то и восстановит. Но пока что, как мы видим, его окружают вот эта вот группа, условно, скажем так, грантоедов, заточенных на западные институции, которые продолжают политику, собственно, пани Супрун в медицине, да, то есть это полное выдавливание бесплатной медицины, даже минимальной, которая есть, и с замещением какой-то там моделью платной страховой, которая так еще и не внедрилась. Но ситуация, конечно, катастрофическая, потому что уже была масса репортажей, что с 1 апреля там во многих городах начнутся сокращения эти, да, и ликвидируются те же тубдиспансеры. Ну вот, и непонятно, что будет с оплатой труда. Поэтому на сегодняшний день, честно говоря, как бы я думаю, что очень жаль, что сегодня в парламенте, когда был отчет правительства, не рассмотрели вопрос профпригодности, например, Скалецкой, да, это же жена у нас отвечает за эвакуацию. То есть, и ряда других министров, которые действительно своей роботи вже точно наработали собі на досрочну відставку. Дякую. І буквально коротко, що з вашої точки зору? Як ви можете прокоментувати заяву нашого телеглядача? Чи дійсно міністр виступити, сказати, що все нормально, що є якісь лікарі? Ну, міністр, який не медик, яка до нього може бути довіра? Це перше. Друге, абсолютно прав глядач, що ліквідація санепідемслужби це зіграла дуже погану роль в санітарно-епідеміологічній ситуації в країні, в тому числі ситуації з продуктами на полках магазинів, кафе і так далі. Вся ця ситуація погіршилася. З іншого боку, це були вимоги Євросоюзу і Сполучених Штатів ліквідувати цю службу. Тобто, нас ж потрібно, щоб було як там цими питаннями займається суд. Але паралельно ми зробили таку судову реформу, що ми яка унеможливлює звернення до суду подавляючої більшості громадян. Тобто, з одного боку, ми заборонили звертатись в суд де-факто. Юридично, звичайно, можна, а фактично ні. А з іншого боку, ми ліквідували ряд контролюючих органів, які єдині, хай там вони корупційні, хай, як сказав один якийсь політик не український, по-моєму, російський, що страшні корупції може бути тільки боротьба з корупцією. Ну от ми оце зараз і бачимо, що у нас під виглядом боротьби з корупцією знищили абсолютно все. Дякую, у нас є ще один телефонний дзвінок. Вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір, це Віктор з Харківщини. Доброго вечора. Ну що, поздравляю, обісрались на всю планету. Я хотів би поділитися одним рецептом в поїздках виновних. Змалку мене так учили. Якщо хочеш знати, хто виновний, посмотри в зеркало, і там ти його побачиш. Ніколи в батьків не дозволяли
снимать с себя обязанность, если я на кого положился, меня подвели. А у нас, получается, перекидают друг на друга, вешают самого малку, и никто не хочет исполнять то, что сам может сделать. Ну, зрозуміло. Я думаю, вот это вина. Зрозуміло. І я думаю, що, в принципі, тут це більш очевидне питання, тому йдемо далі. На поліпшення відносин між Росією та Україною сподівається російський президент. Про це Володимир Путін заявив у інтерв'ю виданню ТАСС. За його словами, домовлятися з Зеленським виходить. І обмін полоненими погодили, і транзит газу. Щоправда, каже, після нормандської зустрічі риторика українського гаранта змінилась. Зокрема, щодо необхідності перегляду Мінських угод. І додав, дружба України і Росії нікому не вигідна. Кому-то нравится разделять Украину и Россию. Они считают, что это чрезвычайно важная задача. Потому что любое объединение России и Украины, их возможностей, конкурентных преимуществ, это создание конкурентов, глобального конкурента в Европе и в мире. И никто этого не хочет. Поэтому будут делать все, чтобы нас растаскивать. Пане Кирило, як ви можете прокоментувати Путіна? Погоджуєтеся ви з російським лідером щодо його бачення цієї ситуації? Ну, він, скоріше, констатував, що ситуація така, що українська влада, вона на перемовинах виставляє одні позиції, так, про що і дає якісь гарантії по приїзду в країну, все це починає, скажімо так, перерадати з ніг на голову. Да? Тобто, у нас ж Зеленський в Парижі поставив підпис під комуніке, де сказано, що всі країни виражають повну готовність, солідарність, там, імплементації Мінських домовленостей і так далі. А зараз, сьогодні, Пристайко вже сказав, здається, в інтерв'ю New York Times, що Україна готує якусь там або другу версію, або буде, ну, збирається переписувати свою редакцію. Да, свою нову редакцію Мінських домовленостей. Тобто, ми ж бачимо, що у нас, скажімо так, слова розходяться з ділами. Так, дійсно, змогли реалізувати, напевно, чи не єдиний пункт, це пункт по обміну утримуваними особами після ось зустрічі. Але на цьому все завершилося. І реально не бачимо жодного якогось просування по політичній частині. Тобто ми ж розуміємо, що не можна бути, скажімо так, якимось чином провести деескалацію конфлікту без комплексного системного політичного регулювання. А тут питання до Верховної Ради, чи будуть вони напрацьовувати хоча б чернетки цих законопроєктів до наступної зустрічі. Тому я про вибори, про амністію, про особливості місцевого самоврядування. Тому що, до речі, ті же Меркель і Макрон, в принципі, незрозуміла ситуація, оскільки вони ж як бачать, що у Зеленського є більшість в парламенті, так? Вони думають, що, ну, є більшість, можна голосувати. Є навіть конституційна більшість разом з фракцією Бойко, тобто голосуйте зміни до Конституції, так, і про це є позиція, що ось є більше 300 голосів. А Зеленський щось якось так, знаєте, ну, хитається разом ось як з лінією попереднього президента Порошенка. Тобто жодного прогресу немає в цьому. І, чесно кажучи, якщо не буде напрацювань цих по ось, скажімо так, юридичній частині, то я не певен, що ця зустріч взагалі в Парижі, ну, в квітні місяці буде. Тобто, ну, не можна туди їхати за великим рахунком з пустими руками. А щодо все ж таки, що дружба між Росією та Україною не вигідна нікому. Тут ви погоджуєтеся з Путіним? Ну, я думаю, в принципі, вона вигідна в Україні була б, так, чи і Росії. Хоча, знову ж таки, після ситуації з Кримом, це таке тонке питання, що я думаю, що питання дружби – це не політична категорія, це питання інтересів. Україні вигідно мати економічну кооперацію з Російською Федерацією, так, незважаючи на політичне розходження. І я думаю, що, можливо, рано чи пізно ми зможемо хоча б транзит там наш через Росію в Азію поновити, так, чи вийти на пряму закупівлю відповідно газу та нафти, щоб також не переплачувати різним Роттердам плюсом і Дюссельдорф плюсом. Я думаю, що це не вигідно вже нашим чиновникам. Ну так, але це, ну, просто якраз національні інтереси України розходяться з інтересами керівництва України, так, оскільки вони якраз думають про те, як наповнити свої кишені. А ось в чому проблема, на жаль. Дякую. Як ви можете прокоментувати таку заяву Путіна? Ну, така заява Путіна, дійсно, єдині дві країни, яким вигідно, це Росія і Україна. Причому Україні більш вигідно дружити з Росією, чим Росії з Україною. Тому що Україна – це не тільки транзитна країна, і не тільки для газу і нафти, а також це і
транзитна країна і через Чорноморські порти, які зараз збиткові, і залізниця збиткова саме по цій причині, що ми втратили транзит, в тому числі російських товарів. От. Але про те, що про нинішню ситуацію, взагалі ще на початку 80-х, якщо не помиляюсь, писав Генрі Кісінджер, це видатний американський політолог, колишній, по-моєму, держсекретар. От, він писав, що основна задача Сполучених Штатів Америки – це відірвати Україну від Росії. Бзежинський це писав, це його, Бзежинський, Бзежинський, да, правда, да. Ех, трошки, да. Давно було діло, да. Ну, їм вдалося. От, і їм вдалося. Вже, і зараз влада не українська в Україні. Зараз влада фактично демократичної партії Сполучених Штатів у вигляді соросят при владі. І соросят в Верховній Раді, якими є, ну, як мінімум, половина фракції того ж «Слуги народу», там ще є одна фракція також на 100%. А як так сталося, що при владі республіканців в Америці, а у нас в Україні Я думаю, що зараз ситуація буде мінятись, але, якщо чесно, від того, який вплив буде республіканців чи демократів на нашу владу і на вирішення питань, нічого від цього не зміниться в кращий бік. І, як демократи грабували, якщо демократів приберуть, будуть республіканці грабувати. Абсолютно ніякої різниці, і ті, і інші не зацікавлені в нормалізації відносин з Російською Федерацією. Тому, звичайно, що єдина країна, яка в цьому має бути зацікавлена, це Україна. І надії Путіна на покращення відносин, ну, можливо, вони є якісь підґрунтя, але, знову ж таки, зважаючи на те, що оточення президента повністю фактично складається із агентів впливу тих чи інших країн, на це, ну, вряд ли можна сподіватися. І з іншого боку, я повністю погоджуюсь із лідером партії «За життя», да, що Пристайко демонструє повну профнепригодність, коли заявляє про перегляд Мінських угод. Тому що от недавно було засідання, на днях було засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, там навіть представник Сполучених Штатів сказав, що немає альтернативи. Тобто він що, хоче переламати через коліно Сполучені Штати, Німеччину, Росію? Тобто альтернативи немає. Про що він каже взагалі? Дякую. Є телефонний дзвінок у студії. Вітаємо вас в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Я хочу спитатися, таке питання задати вам. У нас було два, я сказав, за Порошенка і за Зеленського, і за Путіна. Путін – злодій. Він украв наш Крим. Він вбиває наших людей на Донбасі. Але він дбає за своїх людей. Він украв Крим для своїх людей. А наші не годні обезпечити нічого. Сьогодні я живу у Вінницькій області. Строяться у нас розважальні комплекси, магазини, а робочих міст, заводів, фабриків ніхто не строїть. А за що йти в той магазин і в той розважальний комплекс? Скажіть, пожалуйста, два президенти, Порошенко і Зеленський, що ви робите для людей, кроме того, що ви уніштожаєте український народ? Уніштожаєте, нема копійки де заробити. Люди їдуть, як цигани колись їздили по світі, зараз їдуть наші всі українці. Їх ніхто ні за що не має, вони не мають прав там ніяких. То скажіть мені, хто? Дякую, зрозуміло. Пане Кирило, як ви можете прокоментувати цю важку ситуацію? Вона насамперед очевидна. Ну, цей тренд заклався давно, навіть не з Порошенка, ще й раніше, що була ставка на деіндустріалізацію України, тобто на перетворення в сировинний придаток. І просто з кожним роком ця ситуація погіршується. Новий уряд, ось Гончарук сьогодні звітував, він же ж, у нього ж які там пріоритети? Це він сказав, що може там бути нашим локомотивом економіки? Це аграрна сфера, це IT-технології, це щось там енергетика. І, здається,
Щось ми там ще наводу, сфера послуг. Тобто, ну, якщо дійсно все переводиться в сферу послуг, так, і будуються лише одні торгові центри, то з чого буде братися продукція з доданою вартістю? Тобто, ні з чого. Тобто, у нас така модель економіки, що ми чи не єдина вже країна з колишніх країн Радянського Союзу, котра не вийшла на рівень ВВП в валютному плані на 91-го року, так, якщо брати це в іноземній валюті, в доларах, так рахувати. Mm-hmm. Тобто ми не можемо навіть перейти ось цей рубікон розвилу Радянського Союзу. Тобто, і, чесно кажучи, кінця краю цієї епопеї нема. І відповіді на це у нас також нема. А люди, котрим не будуть, як казала глядачка, фабрики і заводи, вони будуть працювати, вони просто будуть виїжджати на заробітки. У нас перепис до білета, що показав, що у нас скільки? 37 мільйонів. Хоча я думаю, що це ще завищено трохи. Але навіть якщо брати ось 37 мільйонів, а на 91-й рік було 52. Тобто 15 мільйонів кудись ділося, і далеко ж не всі просто вимерли. Це не тільки ось негативне сальдо по народжуваності і смерті, ще й колосальний відток трудової сили йде. І у нас за минулий рік 12 мільярдів доларів в Україну перевели заробітчани. Це більше, ніж прямі зовнішні інвестиції, плюс кредити МВФ, ЄБРР, Європейського Союзу і так далі. Тобто ось ми перетворюємося в країну, котра існує загалом за рахунок громадян, котрі виїхали на заробітки за межі цієї країни. І ця ситуація катастрофічна, це правильно. І довго так тривати не можна, так вона і далі буде зжиматися економіка і кількість населення. Дякую, пане Соло. Як ви прокоментуєте? Діло в тому, що коли Україна отримала незалежність, економіка України була потужніша за економіку Німеччини. Навіть авто ми випускали більше, ніж Німеччина на той час. І вони були не самі погані, між іншим. Тому Україну бачили тільки як конкурента. І з самого початку 90-х років Захід до нас висував абсолютно невигідні для нас вимоги. Як тільки українська влада починала цим вимогам якось чинити супротив, то вони отримували демонстрації, там, обструкцію, там, чуть ли не персональні санкції, якщо ми згадаємо Кучму, да? І так далі. Тобто вони давили Україну всі ці майже 30 років незалежності для того, для чого? Щоб знищити конкурента. Угу. Вони вели до влади своїх людей або лояльних для них людей. Вони їх там возили за свій рахунок вчитись до них. Причому їх вчили саме так, як потрібно було їм, а не нормально їх нормально не вчили, бо там за рік, за два нормальну освіту отримати не можна ніде. От. І зараз всі ці люди на постах. І вони просто виконують завдання добити економіку України. І фактично добити українців. Чому? Тому що люди, навіть робоча сила, яка кожні 10 років виходить на Майдан, нікому на Заході не потрібна. Тобто йде така зачистка України від населення. Причому це і медична реформа, і освітня реформа, і трудова реформа. Всі вони направлені на те, щоб тут не було корінного населення. Дякую. Приїдуть пани, куплять землю, а робітники вони собі візьмуть з Африки, з Азії. І українці тут не потрібні. Дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок. Вітаємо вас в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Євгеній Павлоград, Дніпропетровщина. Україна, 91-й год. Населення 52 мільйона. Зараз 37. 2020 год. Десь 15 мільйонів ділось. І поганий був Совєтський Союз. А тепер скажіть, літо, 2013 рік. Отдихали в Криму. Долар 8 гривень, бензин 10 гривень літр. Погано нам було. Де той Майдан взявся, що все розрушив? Дякую. Буквально декілька реплік з цього приводу. Де взявся, це довге питання на світ. Але ситуація така, що Кравчук, коли в 91-му році балотувався, казав, що Україна буде другою Францією в Європі. Ющенко потім казав через 10 років, що ми будемо другою Польщею. Ось, а зараз нам Мілованов сказав, що нам треба 50 років, щоб наздогнати Білорусі. Ось вам відповідь. По-моєму, 100 мільярдів інвестицій. Ну, і 100 мільярдів інвестицій, так. Тобто, скажімо, як писав Шевченко, доборолася Україна до самого краю. Ну, на жаль, на сьогоднішній день вже мало що можна змінити, і шлях буде досить довгий і тяжкий. Ну, як ви можете прокоментувати декілька реплік? Ну, абсолютно вірно, але хочу додати, що Білорусь значно менше України, і то нам треба багато років, щоб догнати Білорусь. Да? Питання в тому, що
Я думаю, що демократичним шляхом Україна, в принципі, навряд чи збережеться в, як держава. Тому питання в тому, що хто витягне Україну з тої ями. І знову ж таки, починати треба, як японці після Другої світової війни, з освіти. Тому що освіта у нас, я завжди кажу, що може бути гірше повністю неосвіченої людини? Людина, яка отримала неправильні знання. Дякую, час нашого ефіру вичерпано. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною у студії були економічний та політичний експерт Сергій Степанюк та політолог Кирило Молчанов. Дякую за розмову, а ми продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте.